Сергія повністю розроблений ліктьовий суглоб, лікарі намагаються врятувати чоловікові руку. На даному етапі загоєні тканини, а потім вже думати про якийсь вторий етап. Тут була сквозна дірка в локті. Така. Тяжкі травми Сергій отримав під Авдіївкою цьогоріч у березні. Відробив ворожий танк. Знаходились в будівлі, відробив прямо в стінку за мною. Ну, і все. Відкриваю очі, нога тіліпається, рука тіліпається. Побратими молодці зреагували дуже вчасно. На спині за бронежилет. Ну, відтягли, віднесли, відвезли. Прооперували. Проснувся з залізяками, що найлазніше на руці. Сергій воює з серпня минулого року. Сам із Дніпра на фронт пішов добровольцем. Це вже п'яте його поранення. Після перших двох у лівій нозі досі уламки ворожих мін. Третє поранення було тут, в бік і в плече. Одночасно три осколка прилетіло. Четверте була серйозна контузія. У цьому медзакладі Сергію провели вже 13 операцій. Нині готують ще до однієї. Мають замінити пошкоджений суглоб на штучний. Тут по нижній кінцівці місяць тому було виконано металоостеосинтез через два невеликих доступи. Була синтезована кістка. Перед цим було підготовлено операції з готуванням м'яких тканин, щоб довести до тої операції. Зараз нижня кінцівка знаходиться на періоді реабілітації. Верхня кінцівка настільки готується до оперативного втручання. Добрий день. Добрий день. Як ваші справи? Добре. Що по болях зараз? Як по болях зараз? Майже не болить. Майже не болить. Да. Прошу. На операцію чекає і Олексій. Він із Херсонщини пережив окупацію, зумів вибратися на захід України і пішов воювати. Потрапив у 10-ту гірську штурмову бригаду, бив ворога на Донецькому напрямку. Обстріли стільки були, що кожен день хтось ранений. А в той день одним, як говориться, прильотом 2-200, я 300. Це в ногу і руку мені прилетіло. Міна прилетіла, якраз попала близько окопа. У лікарні чоловік вже п'ятий місяць, позаду за 20 операцій. Поки травмовану ногу Олексія тримає апарат фіксації. Щоб військовий зміг ходити, у ногу йому мають вживити металеву конструкцію. Пацієнт поступив до нас в кінці травня з вогнепальним переломом нижньої третини стегнової кістки і з дефектом кісткової і м'яких тканин. Першим етапом ми встановлювали ВАК-систему на рану пацієнта, щоб відновити м'які тканини. Другим етапом ми замістили кістковий дефект. Ноги і руки пораненим військовослужбовцям рятують у центрі бойової травми. Його відкрили на базі одного із медзакладів Рівненщини цьогоріч у лютому. З того часу тут уже прооперували сотні бійців. Головна мета, кажуть лікарів, зберегти хлопцям понівечені ворогом кінцівки. Пацієнтам виконуються металоостеосинтези верхніх та нижніх кінцівок, очищення та загоєння ран різного об'єму і ступеня складу, що включає в себе також пластику шкірну, виконання операцій найвищого рівня складності. 80-90, так, це пацієнти з мінно-вибуховою травмою. Лікування для військових безоплатне. Операції роблять як коштом НСЗУ, так і в рамках національної програми «Врятуй кінцівку». Останні допомагають медзакладу з імплантами та апаратами фіксації. Поставили пластину мені сюди в ногу. Коліно та тазобедрену кістку, коліна немає, само чашки немає. Буде ставити, напевно, протез. Микола із села Сварцевича, що на Рівненщині, на війні понад рік. За цей час його ліву ногу медики рятують уже вдруге. Було в Херсонській області, село Іванівка. А друге вже було в Луганській області, в напрямку Кремінної. Ми їхали хлопців міняти на позицію. Якраз під'їхали до місця евакуації, нас почали обстрілювати. І був такий хороший прильот, що попало так. І нас евакуювали майже всіх зразу. Рани, кажуть, бійці помаленьку бояться. І хоча попереду у кожного ще тривала реабілітація, хлопці не падають духом і точно знають, за ким буде перемога. Ми козацького роду. Тобто, по-іншому не може бути. Звісно, перемога за нами буде. З Рівненщини з вірою перемоги та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.